Всім постам, затримати чорний мерседес, номер Володя Коля, 3455. Зараз розбіжався, вам треба, ви і затримуйте. Інспектору, що затримає, премія та відпустка. Інспектор Петрикін прийняв, працюємо. Твою ж мать, в мене ж акумулятора вже місяць нема. Давай, швидесенько. Давай. Рідненька. Стопе. Так, інспектор Петрикін, потрібна ваша машина. Переслідуємо злочинця. Інспектор Петрикін, потрібна ваша машина. Переслідуємо злочинця. Йо-моє. Кажу я, інспектор Петрикін, потрібна ваша машина. Переслідуємо злочинця. Я, мабуть, батарейки не вставила. Бабулечка, давай швиденько, я тебе благаю. Зачекай! Давайте швиденько, я вас благаю. Все, ставили? Ставила. Інспектор Петрикін, переслідуємо злочинця, потрібна ваша машина. А, зрозуміла. Я не вмкнула. Кажи. Інспектор Петрикін, переслідуємо злочинця, потрібна ваша машина. Моя машина? Так. Так це не моя машина. А чия? Діда мого. Ух ти, йоме, де дід? О, діду, ну слава тобі, Господи. Дай машину, переслідуємо злочинця. А? Ти що, теж глухий, а? Старий хрич ти. А, ні, то моя бабка глуха. А, ну слава Богу, дідулечка, будь ласка, потрібна твоя машина. Переслідуємо злочинця. Машину не дам. Чого? Бо ти мене старим хричем обізвав. Та то я так, на емоціях, діду, ну вибач мене. Точно? Точно, клянуся тобі. Тоді допоможи мені вилізти. О! Давай. Обережно, я тихо, падаю. Тихо. Блін, о, я старий, падаю. Я важкий. Та, коротше, дід, сиди вже в машині. Сиди. Так, бабка, виходь з машини. А? Ти виходь з машини, кажу, швиденько. Вона не вийде. Чого? Вона не ходяча. Я не ходяча! Давай, швиденько, заводь, поїхали! Що він каже? Він каже потихеньку, першу передачу і трохи газку. А, як вчились? Так. Інспектор Петрикін, 27 кілометр, починаю переслідування. Давай. Ой, а що це було? Все! Бензин закінчився! Інспектор Петрикін, 27 кілометр. Закінчив переслідування. А? Кілогімна! Ляха-муха! Що він хотів? Покататися! А? Два барана! Не можу більше не можу. Навіть кава закінчилася. А мені ще стільки зошитів перевіряти. Робота до біса, літературу, пишу заяву на звільнення. Так. Що це? Що це таке робиться? Хто тут? Софья Миколаївна. Тарас Григорович? Так,
Софія Миколаївна. А звідки ви знаєте моє ім'я? Я про вас усе знаю. О, Боже мій. Ми частенько обговорюємо вашу долю із Гоголем та Франко. Я, мабуть, з глузду з'їхала. Точно. А, ні, це просто сон. Сон просто. Ай! Ні, Софія Миколаївна. Мій сон ви проходили ще минулого семестру. Точно. І приділили цьому твору лише один урок. Ні, ну то я по програмі. Програма така. Софія Миколаївна, хіба... Хіба ревуть воли, як ясно? Ні. Хіба може бути вчитель української літератури таким слабким? Просто я втомилася. Я вже не можу. Втомилася? Так. Чи ти пшеницю на панщини жала? Чи ти кріпачка? Чи тебе в солдати записали на 25 років? Я теж втомлювався, але все ж таки писав свої твори, щоб через століття мої нащадки могли їх прочитати. Просто мою працю ніхто не цінує. Я також, як і ви, Софія Миколаївна, працював у неволі. І також, як ви, отримував за це копійки. Так вам золотом платили, а у нас? Ви бачили, який курс? Запам'ятайте, вчитель – то є не професія, то є святе покликання. Мені здається, я вас зрозуміла, Тарас Григорович. Тож, якщо ти зрозуміла, йди і навчай неграмотних, бо знання – то є справжня сила людства. Ясно. Мій Кобзарю. Іди. А можна селфі? Бо в школі у нас не повірять, а? Ідіть, я кажу. Розумію. Тобто, до побачення. Віктор Олександрович, а план міністерства з мотивації вчителів реально працює? Ну то не дураки ж там сидять. Я сподіваюся, що не дураки. Хоча мені здається, що і без цього маскараду можна було просто підняти їм зарплатню. Тобі ще пояснювати. Вони там вирішили, що вчитель – це не професія, а святе покликання. Пам'ятаю. Так, що там у нас ще на сьогодні залишилося? Так, по списку... В 47-й школі вчитель фізики написав заяву на звільнення. Фізики? Так, у нас є перука Ейнштейна? Знайдемо. Ми ж міністерство. Ну, добре. Не будемо гаяти час. Ага. Поїхали. Поїхали. Ой. Спека неможлива. Ой. Добрий день. Добрий. Дайте мені, будь ласка, все, що вона каже. Що вона каже? Що ви бачите? Ну і бачу, у тебе проблеми з нирками. Дайте мені щось для профілактики нирок. Шановний, тут не лікарня, це аптека. Тут треба якось конкретніше. Ай! Що конкретно? Зараз, що конкретно, нічого не бачу. Може, вам щось для очей дати? А? Ай, мовчи! Рот твоя говорить. Бачу! Зараз мені треба папір і ручка, зараз напишу. Бо я таке взагалі не вимовлю ніколи. Будь ласка.
Так, Котопердин. Є такі в нас. Ось, будь ласка. З вас 2000 гривень. Ого, так дорого? Тихо мені, здоров'я найважливіше в житті. Зараз ще бачу, що у тебе проблеми зі шлунком. А може це вокзальна шаурма? Нічого такого. Шаурма – то фігня в порівнянні з тим, що я бачу. Дайте мені щось для шлунку. А щось? Конкретно що? Бачу назву, яку не вимовлю ніколи. Давай папер, ручку. Ось. Так, мишко пісін. Ось, будь ласка. Ще 5000 гривень. Скільки? Здоров'я дорожче! Бери! Добре, давайте. А подивись, чи не буде в мене дітей найближчі 2 роки? Ми женати. Тоді, красунчику, будуть в тебе діти через рік. Дайте пачку презервативів. Звичайно, будь ласка. Ще 50 гривень. Тепер будуть? Бачу, що будуть. Ви що, мені браковані презервативи дали? Ні, просто тобі не вистачить однієї пачки. Бери 2. Давайте ще. Будь ласка. Що ще бачиш? Бачу! Бачу! Пакет бери. Бо тобі так зручніше буде нести це все. Пакет давайте. Добре. Так. Скільки всього? З вас 7150 гривень. І мені 5000 за мої послуги. Але в мене картка. Не проблема, в нас є термінал. І у мене також термінал. Будь ласка. Води пін-кода. Це? О, чек я тобі потім пришлю, почтою. Не хворійте, до побачення. Заходьте до нас ще. Дякую. До побачення, до побачення. Красунчику. Що то було, а? Скажи мені. Що? Як можна не запам'ятати Котопердин? Тому що мені здається, що то бердикотин. Який бердикотин? Це відпаління. Ти могла б йому щось впарити таке, що в нього там чоловіче здоров'я якесь хромає, чи ще щось таке. Знаєш більше що? Грошей з цього взяли. На, руку і сам бери і роби з себе дурня. Я свою денну норму вже виконала. А що ти думаєш, не зроблю? Я на театральний 3 рази не поступив. Диви. Пустіть, я перший. Це моє місце. Ви неосвічене створіння, яке не має ніякого відношення до музики. А ви самодух і бовдух. Від вашої музики Моцарт привітається у могилі. Так, тихенько! То обидва в мене будете там в камері перевертатися. Що у вас сталося? Цей невук заштовхує вуха людям свої брудні речі. Насильно? Звичайно, бо слухати добровільно цю музику неможливо. Чия б корова мичала? До речі, ваша музика таки мукає. А я закінчив музичну школу. По класу трикутник? Винуту сі, винуту ля відрізнити не зможете. Що? Ля! Так, тихо! Давайте без цього ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А то ви обидва в мене закінчите школу життя за 15 діб. І смички ваші будуть використовуватись. Зовсім по іншому призначенню. Я вимагаю забрати у нього інструмент і ніколи не допускати до музики.
музикою. А я вимагаю ізолювати його від суспільства, а його музику визнати зброєю масового знищення. Слухайте, слухайте, що ви від мене хочете? От якби ви друг другу пики набили, ото інша справа. От коли наб'єте, туди і приходьте, добре? Я би з задоволенням настукав би йому в бубен, але цього не дозволяє моя етика. А грати порнографію на вашій скрипці вам етика ваша дозволяє? Так тихо! Тихо, я вам сказав! Засадіть його, будь ласка. Я гадаю, що наші органи самі можуть визначити, кого треба засадити. Я у цьому не сумніваюсь. Ось і добре. Тоді гарної вам відсидки. Я не знав, що так філармонії заробляють. Де? Все це зібрано у підземному переході, у якому я працюю вже 7 років. Я в цьому переході працював ще коли він будувався, тому то місце моє. Моє! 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 Тихо, моє! Тихо, тихо, тихо! В переході заробили? Так. Лише за півдня? Слухайте, а я знаю, як вам обом допомогти. Я не сумнівався, що справедливість існує. Так, існує. Так, так, так. Вибачте, дайте я його потримаю. Обережно. Так, а ну-ка. Що ви робите? Що ви? Ну-ка, заходь. Так вам і треба. Що? Дайте я і ваш потримаю. І наше воно? Ай-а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 й
Що? Алло, Криниця, чуєш? А ти вмієш на скрипки грати? Ні? А, ну нічого страшного. Чуєш? Давай зараз зустрінемось на Шулявці. Так, ага, в мене новий стартап. Давай, пока. Я сподіваюся, що йому за його гору щедро насиплють стусанів. А я впевнений, що він буде грати не гірше за вас. Що? Так, людина без освіти музичної. Тут вчора пив коктейлі. Тут. Я не тебе питаю. Скажіть, будь ласка, вчора цей чоловік пив коктейлі? Так, це наш постійний клієнт, у нього платинова карта. Ну що платинова сразу? Звичайна пластмасова. Скажіть, будь ласка, а що це у вас за коктейлі такі дивні? Чого дивні? Звичайні коктейлі. Звичайні коктейлі? Звичайні коктейлі не залишають слідів помади на сорочці. А в нас таких коктейлів дуже багато. Це наша фішка. Фішка? Тобто коктейлі з помадою? Ви знущаєтесь? Ну яка ж то помада? Ви придивіться, це звичайна кривава Мері. А то томатний сік так ляпнув. Томатний сік? В формі губ. Тут у вас версії збігається. А тоді поясніть, чому від нього тхне жіночими парфумами? Чи у вас такі коктейлі з парфумами? Найн. Це, мабуть, перегар. Ні. Перегар я чую окремо, а парфуми окремо. Ау.
Це такий коктейль. Пахучка. Пахучка. Точно, пахучка коктейль. Там ром, віскі, кола і багато різних ароматизаторів. Ароматизатори. І тут версії збігаються. Поясніть тоді, звідки ось ці засоси по всьому тілі? Засоси я... Згадав це. Є такий в нас коктейль. Коктейль? Так, бувають дуже дивні коктейлі. В одному коктейлі по голові стукають, по касці, а в іншому щось підпалюють. А тут вон засоси поставили. І хто ж тоді поставив ці засоси, а? Хто поставив ці засоси, я питаю? Я. Я. Ви? Він. Господи. Ясно. Тоді скажіть, це чиє? Я... Це... моє. Його. Так, ясно. Більше ніяких коктейлів. Ніяких. Тільки пиво. Тільки пиво. Прослідкуйте за ним. Араш. Дома поговоримо. Дякую, братан. Ти тільки що врятував Мішу. Вам дякую. Давай ще мені пивка. Саме смішне, що ви вчора тільки пиво й пили. Ну, тоді не будемо змінювати традиції. А вже ж. Так, 8 пробок конфет та й... Можна ларьок відкривати. А що, я так і зроблю. Класний стартап. Добрий день, лікарю. Доброго дня, проходьте, будь ласка. А я до вас. Чим можу допомогти? Ой, болить, болить. Ви з нашого району? А зараз не обов'язково бути з вашого чи з нашого району. Це по новому законодавству. Треба мати тільки паспорт, код, договір і все. Ви що, сьогодні народились? Ні. Ви що, не знаєте, як у нас все робиться? Там наверху щось собі прийняли, тут внизу усі забили, а всі інші постраждали. Тож, якщо ви не з нашого району, не буду вас затримувати. А. Ой! А! Болить, болить! Я ледь до вас дійшов. Па-па-па-па-па. Можу вам викликати швидку. Який там телефон у них? 102, наче. Угу. І 103! Ага, ок. Ніхто не бере слухавку. Ну що ж, щастить наступного разу. Лікарю, а якщо ось так? Мислите ви в правильному напрямку. Але ж це тільки закусь. А де основне блюдо? Ось так. О, мені вже прямо захотілося вас лікувати. А! Так. Це все добре, але щоб вас вилікувати, нам потрібні ліки. А на ліки нам гроші не виділяють. Так ви ж не знаєте, чим я хворий. Чим би ви не були хворі, ліки вам будуть потрібні і дорогі. Зрозумів.
А якщо ось так? Нарешті. Зараз будемо вас лікувати. Ага! Ось ти попався, хабарник! Аніруш, працює НАБУ. Вас заарештовано за вимагання хабара. Ти в нас сядеш, надовго сядеш. А звідки я знаю, що ви з НАБУ? Будь ласка, майор Глист. Майор Жробак. Ну і що? А може ви психи з неврології з підробними корочками? А нам що, не видно, що ми з НАБУ, а не якісь там психи? Ну, знаєте, це така тонка межа. Так, все, договорився, хабарник. Пішли. Гай. Ой. Що таке? Ай. Ой, як боляче. Що таке? Ой, боляче, не можу йти. А, поїв в нашій столовці набушній. Тобі хана. Давайте, рятуйте його лікарю. Я не можу, у мене ж руки в наручниках. А, точно. Все, дякую. Рятуйте. Давайте швидше доставайте паспорт, ідентифікаційний код. Будемо зараз писати заяву та оформлювати договір. А без цього не можна? Не можна. А, точно, можна. Ось все, це вам. Це що, хабар? Ні. Це хабар, а я такого не роблю. А як боляче. Я зараз здохну. Здохнути здохнете обов'язково. Але здохнете згідно з українським медичним законодавством. Ну, так що? Що там з паспортом і кодом? Яка тупа смерть. Господи. Ай, я за кодом. Ой, ні, я втечена в туалет. Підічку.